Як не втратити головну зброю у боротьбі з коронавірусом – медиків? Просто зараз поговоримо про це зі знаною медичною юристкою. У мене в гостях голова Офісу реформ Академії меднаук України, заслужений юрист України Ірина Сисоєнко. Пані Ірино, я вас вітаю. Добрий вечір. А яка насправді ситуація з підвищенням зарплат медиків? Що ви бачите? Ви більше про це знаєте не ззовні, як то кажуть. Будемо говорити так, як воно є. Насправді, січень місяць показує сьогодні, що не всі медичні заклади і не всі лікарі, і медичні сестри справді одержали ті цифри, які зазначені в наказі президента. Ми розуміємо, що перше, в цьому році в державному бюджеті України не виконана норма і не передбачена належна кількість коштів держбюджету на те, щоб справді були на все це кошти. Тобто замість 268 мільярдів гривень, як це має бути 5% від ВВП, в реальності є лише 193 мільярди. Тобто це питання потрібно буде вирішувати протягом року, щоб було чим виплачувати ці суми. Це перше. Друге, справді січень місяць – це перший місяць цього року, і замість того, щоб там вже з 1 січня була підготовлена вся нормативна база для реальності цих виплат, лише 12 січня була прийнята відповідна постанова уряду з приводу підвищення заробітних плат. Третє, дуже важливе питання – це все ж таки менеджмент на місцях. Головні лікарі не всі розуміють сьогодні, як формувати свої витрати, що в першу чергу потрібно забезпечувати відповідно до оплати праці, до всіх витрат лікарень. Тобто питання менеджменту і у цих всіх змін в нових реформах також потребує дуже нових якісних професійних змін у вигляді керівників медичних закладів. Ну і не з усіма медичними закладами в січні місяці Національна служба здоров'я уклала договірні відносини і перерахувала кошти. Тому певні проблеми є. Чи є сьогодні усі ці проблеми можуть бути, в принципі, вирішені. Медиків переводять на півставки, на чверть ставки. Так, це правда. І я розраховую, що все ж таки це буде змінено. Зрозуміло. Болюче соціальне питання. Програма «Доступні ліки». Як вона працюватиме в цьому році? Чи будуть там зміни? Так, програма «Доступні ліки» в цьому році має майже на 2 мільярди гривень збільшене кошти фінансування. Це дуже добре. Тому хворі, які хворіють на цукровий і нецукровий діабет, серцево-судинними захворюваннями, також ті, які хворіють на бронхіальну астму, ряд захворювань, які за програмою «Доступні ліки» покриваються коштами держбюджетів, ця кількість ліків буде збільшена. І це є великим плюсом. Також збільшена кількість ліків для осіб з розладами психіки, також з епілепсією. І з 1 липня, що дуже важливо, що також хворі, пацієнти, які хворіють на хворобу Паркінсона, також зможуть здобути безоплатно за програмою «Доступні ліки» кошти в аптечних закладах інформація. України. Да, дякую, це була важлива інформація. Уряд анонсував ще зміни щодо впровадження електронних рецептів на лікарські засоби. Про які зміни йдеться? До чого людям готові? Протягом цього року буде відбуватись повністю формат електронних рецептів. Воно буде проходити поетапно. В квітні місяці будуть запроваджені електронні рецепти на антибіотики. Липень місяць на наркотичні психотропні лікарські засоби. В жовтні на всі інші рецептурні препарати. Але все це буде можливим за умови, якщо і пацієнт буде зареєстрований в єдиній системі інформаційній, так, WeHealth, і всі аптечні заклади, і в тому числі медичні фармацевтичні працівники, які виписують рецепт. Рецепт можна буде отримати не лише від сімейного лікаря, а у будь-якого лікаря за умови дотримання всіх цих електронних доступів і єдиної інформаційної системи, яка об'єднує інформаційний ресурс з приводу лікарських засобів. Ви, останнє питання, ви один з очільників Інституту праці. Чи готуєте ви якісь зміни до переліку професійних захворювань? Я кажу не лише тому, що це пандемія остання цього вимагає. Наскільки я знаю, вони досі базуються ще за радянськими нормами. Дуже так, в Україні профзахворювання кожного року, на жаль, збільшується на 30%. Вже в цьому році більше ніж 2 тисячі нещасних випадків стало на підприємстві. Із них 2 тисячі кількості – це встановлені факти профзахворювань медичних працівників COVID. Тому безпосередньо Україна потребує державної програми збереження працюючого населення, відновлення стану здоров'я працюючого населення і відповідні, що зміни в усі підзаконні акти, які би захищали, які би формували медичні огляди, як це було і раніше. Вони готуються. І все ж таки над цим ми зараз працюємо, як працюєте. Профільний Добре. інститут. Дякую вам за ці відповіді. Голова Офісу реформ Академії меднаук України, заслужений юрист України Ірина Сисоєнко відповідала на мої питання.